Понад 80 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на декількох напрямках. Після довготривалої паузи російські війська відновили наступ неподалік Лиману. Там зафіксовано 12 спроб прорвати українську оборону. Найскладніша ситуація поблизу Авдіївки. Ворог намагається оточити місто, атакує у районі промзони. На Бахмутському напрямку під натиском ворожих штурмів наші вояки змушені були перейти до оборони. Росіяни зараз активно намагаються повернути втрачені влітку та восени позиції. Атаки ворога не припиняються ні на день. Цілодобово працює артилерія та авіація, перетворюючи навколишній з Бахмутом села на суцільну руїну. З південної ділянки Бахмутського напрямку репортаж нашого воєнкора Станіслава Кухарчука. Пожелаємо доброе утро русским солдатам. Все відпрацювали. Слава Україні! Південний фланг Бахмутського напрямку. Наприкінці весни цю територію у важких боях звільняли наші вояки. Контрнаступ Збройних сил тут тривав аж до кінця жовтня. Але ворог почав контратакувати, аби повернути втрачені позиції. По хлопцях зараз летить все. Від мін до важких авіабомб. Навколишні населені пункти стоять в руїнах. Росіян не зупиняє ні дощ, ні мороз. Ну, бруд на Донбасі зараз неймовірний. 10 метрів пройшов і потім кілограмами цю багнюку відшкрібаєш від взуття. Тут в окопчику трошки тепліше, тому що не дме вітер. Але в цілому морозно, сиро, холодно. І я просто не уявляю, як хлопці примудряються воювати в таких умовах. А воювати доводиться цілодобово. Можливості відпочити у бійців немає навіть у негоду, коли здавалося б, що все має на цей час зупинитись. Ось такі перестрілки на позиціях завжди. На щастя, ворожа артилерія мовчить, адже коригувати її через сильний поривчастий вітер дрони не можуть. Проте легке піхотне озброєння працює інтенсивно. Дистанції дозволяють. Обережно ззаду. Постріл! Нашей земле делать. Кулеметник 28-ї бригади імені лицарів зимового походу Сергій на фронті від початку вторгнення. Ще кілька місяців тому його підрозділ штурмував позиції росіян. Тепер він в обороні. Ворог прямо в навіжений, каже чоловік. На цих кадрах із безпілотника Сергій бере в полон групу росіян, яка нещодавно намагалась штурмувати його позиції. В'яжуть. Передайте парадійки, Едіку. Спецназ віддихає. Вон, чайок гарячий попійте. Та чай гарячий попій, воду хльопчі холодну. Цим окупантам пощастило вижити, тому що погодились здатись, каже Сергій. Але здебільшого ворожі піхотинці гинуть ще на підході до наших окопів. Від практики м'ясних штурмів російські генерали вперто не хочуть відмовлятись. Впереджують весь непотріб. Зики. Російські зеки. І що казали вони? Чого не казали? Деньги їм нужны. Заработать прийшли. Вони ж тут тільки за заробітками, все. Кому-то срок обіцяли скосити, кому-то заробітати. Ну, такое. Та попри це недооцінювати противника не можна, каже Едуард. За понад півтора роки повномасштабної війни росіяни добре навчились воювати. І стереотип про волоцюг з автоматами просто вбивчий. У мене скільки нормальних пацанів загинули, ну, в стрілецьких боях, там артилерійські, все. І просто потім так приїжджаєш додому і тобі кажуть. Та там, що вони воювати не вміють, них нічого нема, а ти так думаєш. Ну, а в мене нормально, ну, типу, дядьки, які воюють, які йшли, захищали їх, їх хто вбив. Ну, бомж якийсь з автоматом чи що. Противник постійно навчається.
От, згідно останніх даних полонених, яких брали, в них постійно йдуть навчання на полігонах. Вони постійно тренують новий особовий склад. Тренують і кидають у бій. Людського ресурсу в росіян ще достатньо. Тому, на думку наших військових, ця зима в нас буде вкрай важкою. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.